Доброго ранку. У студії Ірина Аріон. На часі новини. Сьогодні в Україні відзначатимуть День вишиванки. У Хмельницькому захід відбудеться у 4 локаціях, повідомила його координаторка Анастасія Козак. У міському перинатальному центрі вручатимуть вишиванки новонародженим. На Майдані Незалежності відбудеться флешмоб «Подільський орнамент». Учні початкових класів змагатимуться за звання «Міні-пан» та «Пані-вишиваночка». Конкурс відбудеться у Хмельницькому міському будинку культури. А о 20:30 на стадіоні Хмельницького національного університету демонструватимуть фільм «Просто небо». Це буде український фентезі «Сторожова застава». Роботи із встановлення підземних контейнерів для сміття розпочали у Хмельницькому. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. Земельні роботи проводять на вулиці Гагаріна на сміттєвому майданчику, що навпроти обласної філармонії. Там встановлюють перший у місті підземний сміттєвий контейнер. Ще один розмістять на Соборній. Згідно з проєктно-кошторисною документацією, вони обійдуться міському бюджету у 500 тисяч гривень. За словами Василя Новачка, контейнери на 3 кубічні метри виготовлені у Португалії. Завершити роботи з їх встановлення планують на початку червня. «Кожен є іншим» – це назва мюзиклу, який вчителі й учні Хмельницької школи номер 6 вперше поставили німецькою мовою. Акторами були учні 5 та 9 класів, декорації та костюми майстрували самі. Прем'єру влаштували у міському будинку культури. Музична частина мюзиклу у нас розпочала свою роботу, починаючи з лютого місяця. Ми працювали окремо по класам, вибирали дітей, працювали з хоровою частиною програми і ставили хореографічні постановки для дітей. Їм подобається дуже виступати на сцені, їм подобається сама атмосфера, весь цей позитив, і вони гарно справляються з усіма завданнями, які я їм ставлю. Більше про мюзикл дивіться у випуску новин о 8:30. До відкритого кубку Рівненської області готуються тхеквондисти з Хмельниччини, які стали призерами Всесвітньої гімназіади. Змагання пройдуть 26-27 травня. Нагадаю, представники нашої області у складі збірної України вибороли у Марокко 4 медалі. Анна Ковальчук з Кам'янця-Подільського стала бронзовою призеркою Всесвітньої гімназіади, а Олег Маматов здобув срібло. Ми тільки повернулися з чемпіонату світу, і для нас це був великий опит. Ці змагання для нас були дуже великого рівня, бо це можна рахувати як Олімпійські ігри серед школярів. Моя сутичка за бронзу була з марокканкою. Взагалі Марокко було дуже добре підготовлено. Я програла з рахунком 9-1. Ну, в фіналі моя марокканка виграла в Китаї 23-3. То я рахую, що це дуже гарний бій був, опит. У фіналі я зійшовся з марокканцем. Це був дуже важкий бій, оскільки я його програв зі счетом 10-9. І, на мою думку, судді також мене чуть-чуть підсудили. А взагалі марокканець був хорошо підготовлений до цих змагань. У нас не було вдома 2 місяці. За цей час ми пройшли навчально-тренувальний збір в Конча-Заспі. Потім були на чемпіонаті світу серед юніорів в Тунісі. Після цього тиждень марафону чемпіонатів України в Харкові, де спортсмени завоювали 14 медалей. Після цього ми побували на престижному кубку президента в Греції і на завершення Всесвітня гімназіада в Марокко. Всього 4 спортсмени нашої області були єдиними учасниками Західної України. Учасниками взагалі Західної України. 2 футбольних майданчики зі штучним покриттям, глядацькими трибунами та освітленням сьогодні відкриють в Хмельницькій дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1. Розміри майданчиків 42 на 22 метри, повідомив директор спортивної школи Василь Янків. Їх будівництво розпочалося влітку минулого року і коштувало 4 мільйони 900 тисяч гривень. Гроші виділили депутати міської ради. Зараз ДЮСШ номер 1 займаються більше 1000 дітей, понад 400 відвідують секції футболу. Відкриття спортмайданчиків заплановане на 15:30 сьогодні. Там працюватиме моя колега Світлана Поробок. Подробиць від неї чекаємо у вечірніх випусках новин. На цьому у нас все. До зустрічі в ефірі!